Справжня казка на нашій землі. Залізниця лісорубів. Сюди приходять по здійснення мрій. Фортеця кохання. Це місце скріплює вузи. Щасливе місто. Саме тут нотував свої враження Геродот. Рай для імператриці. Цей палац вийшов найромантичнішим. А також ярмарковий комплекс минулого століття. І знаєте, де був найбільший базар? У підвалах. Україна вражає. У суботу о 9:30.